Вечора. Нас сьогодні нерівності з посередниками. Я не знав, як це назвати, бо насправді не можу сказати, що це якась витончена ідея. Просто ідея, в якій, коли нам треба порівняти якісь дві величини, не завжди зрозуміло, хто кого більше, але можна знайти таке число, яке знаходиться більше іншого. Ну і в такому ключі буде багато нерівності. Давайте ми зразу перейдемо до якихось прикладів. Ну, ось, наприклад, у вас є число 1, скільки тут нулів? 1, 2, 3, 4, 5, в степені 5. От таке число. В п'ятій степені отаке число. Треба довести, що це більше, ніж от шостій степені, тобто 6 разів перемножується. Ну, от якби, можливо, щось неочевидне, незрозуміло, але між ними є число, між цими двома, яке легко з ними порівняти. Що саме це за число? Я думаю, що всі здогадуються, що мова йде про число, от, наприклад, збільшимо ці 5 дев'яток наступним способом. Ми пишемо, що це 10 в степені 5, ну, тобто це менше, ніж 10 ось в степені 6. Чому воно більше? Бо це число на одиничку більше, ніж 5 дев'яток. Що в нас менше, ніж 1, 5 нулів 1? Це в нас число 1 і 6 нулів, ну, мільйон. Мільйон в п'ятій степені. І що саме цікаве, оце і оце, це однакове число. Тому що мільйон – це 5, виходить. Так? А тут число 10 в п'ятій, тобто 5 нулів, в степені 6. І то є числом 10 в степені 30. Тобто, якщо ми між ними поставимо число 10 в 30 степені, то зрозуміло, що воно менше, ніж мільйон 1 в 5 степені, а з іншого боку, воно більше, ніж 99 999 в 6 степені. Ну і, значить, виконується. Тут, якби, майже очевидно все. Іноді бувають трошки складніші задачі, от як другий пункт. Коли треба порівняти якесь 31 в степені 11 і 17 в степені 14. Ну, як таке порівнювати? Тут вже якась десятка не здається очікуваною. Але це числа близькі до степенів двійки. Тобто, якщо ми напишемо замість 31 32, то ми можемо сказати 31 в 11 степені менше, ніж 32 в степені 11. А це степені 11. Ось так. З іншого боку, що таке 17 в степені 14? Це більше, ніж 16 в степені 14. А 16 – це в нас 2 в четвертій. І це все в 14 степені. Тепер давайте подивимось на те, що вийшло. 2 в степені 5 в степені 11 – це 2 в степені 55. А це в нас 2 в степені 16 плюс 40 – 56. Значить, 2 в 56 більше, ніж 2 в 55. Ну і все, у нас є така ланцюжок з нерівності, який доводить, що 31 в степені 11 менше, ніж 17 в степені 14. Катерина написала 64, я не зовсім розумію, що це означає. 40, не знаю, що ви мали на увазі. Якщо все зрозуміло, то я піду до наступної задачі. Чи... Нема питань? Ну, якщо зрозуміло, я тоді далі йду. Наступна задача. Щоб виплатити зарплати за місяць двом вчителям і трьом лікарям, треба менше, ніж
200 тисяч гривень. А щоб виплатити 7 вчителям і 8 лікарям, треба більше, ніж 600 тисяч гривень. У кого зарплатня більше, у лікаря чи у вчителя? Катерина, латиницею пишете. Як розв'язати цю задачу? Що нам за умовою дано? Нам дано, що у вчителя 2 зарплати вчителя плюс 3 зарплати лікаря, ось, це менше, ніж 200 тисяч гривень. Угу. З іншого боку, якщо взяти 7 зарплат вчителя плюс 8 зарплат лікаря, це більше, ніж... І питають, у кого більше зарплатня, у лікаря чи у вчителя? Як можна розв'язати цю задачу? Давайте зробимо, щоб ця 200 тисяч перетворилось в 600 тисяч. Тобто домножимо обидві частини на 3. І в нас вийде 6 зарплат вчителя плюс 9 зарплат лікаря менше, ніж 600. З іншого боку, ми знаємо, що в нас оця вона в нас менше, ніж 7 зарплат вчителя плюс 8 зарплат лікаря. Що це нам дає? Ми можемо забути про це от 600, яке знаходиться між ними. Отак, наче його й нема. І просто дивитись на цю дорівнюсь. 6В плюс 9L менше, ніж 7В плюс 8L. І скоротити на, ну, наприклад, на 6В, тобто 7В мінус 6В, а 9L мінус 8L це буде L. Тобто виходить, що зарплата лікаря менше, ніж у вчителя в цій задачі. Чи зрозуміло? Все. Просто взяли між цими двома величинами, помістили 600. Ага, зрозуміло. Добре. Ідемо до наступного прикладу. У нас є квадрат на прямокутнички якісь. Ой, куди зник квадрат? А, я зрозумів, куди він зник. Він зник. Зараз. Він не зник, в нього нема дужки. Як так вийшло? Зараз. Не зрозумів. Не хочу малювати квадрати. Не знаю чому. Я тоді від руки намалюю. У нас є квадрат. І в ньому ми його розрізали на прямокутнички. Якісь прямокутнички. Незрозуміло які. І в кожному такому прямокутнику ми взяли сторону з найменшою довжиною. Ну, там, наприклад, давайте візьмемо. Ось тут в цьому прямокутнику оця сторона менша, в цьому прямокутнику оця сторона менша, в цьому прямокутнику оця. Ну і так далі. Взяли всі ці маленькі сторони в прямокутничках і склали. І треба довести, що сумарна довжина всіх обраних сторін не менше одинички. От як це довести? Давайте просто подумаємо. Ну, наприклад, назвемо ці всі маленькі сторони М1, М2, М3, там, М4 і так далі. А другі сторони цих прямокутничків назвемо, ну, я не знаю, там, D1, D2, D3, D4. Навіщо мені ці всі позначення? Бо я тепер можу сказати, що в мене ось така сума плюс М2 помножити на D2 і так далі. Ну, там скільки цих прямокутничків. Це все
за довжиною, це площа, ну, це я просто помножив сторони цих прямокутничків між собою, М1 на D1, МДА на D2, ну і так далі. І вся ця сума, це просто площа всього квадрату, який в нас має сторону, а, в нас N це 2021. 2021. Одиничка. А тепер давайте подумаємо. От сторони наших прямокутничків, вони всі, ну, оскільки все розрізано на прямокутники, зрозуміло, що у нас всі сторони паралельні. Ну, якби, ми маємо притиснути ці прямокутнички до сторін, тому у нас протилежні сторони завжди паралельні до сторін цього квадрата, а інша перпендикулярна. Тому в нас усі ці великі сторони, які, якимось з двох сторін, або верхній, або лівій, наприклад. Але вони, відповідно, не можуть бути більше, ніж верхня сторона і нижня сторона. А якщо вони не більше, ніж верхня і ліва, прошу пробачити, то вони не більше, ніж одинички. Тобто, ми можемо сказати, що між отою, ну, якби, так, ми зробимо, ми можемо сказати, що от М1, Д1, це має бути менше або дорівнювати, ніж М1 помножити на 1, якщо Д1 на одиничку поміняю. М2 на Т2 менше або дорівнює, ніж М2 на 1. Ну і так далі. М2021 менше або дорівнює, ніж М2021 помножити на 1. Чисел менше або дорівнює, ніж сума всіх цих маленьких сторін. Але ж ми знаємо, що сума цих всіх чисел – це одиничка. Значить, виходить, що ця одиничка менше або дорівнює, ніж сума всіх найменших сторін. Що і треба було довести. Все. Чи зрозуміло? Питань. Ну, тобто, така страшна задача, найменші сторони у всіх цих прямокутничках, як таке можна взагалі оцінити. Згадуємо, що якщо її домножити на іншу сторону, то це вийде в сумі площа. А площа у нас одиничка. А коли ви множили на наступну, ну, на другу сторону, ми якби зменшували ці числа емиті. Тому їх сума має бути не менше, ніж площа всього квадрату, тобто одиничка. Ну, якщо все зрозуміло, я тоді переходжу на наступну задачу. Оця задача, вона цікава не сама по собі, вона цікава як лемка. Дуже корисна, яка дуже часто використовується. Що ми бачимо? У нас тут написано там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Тут 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, а тут 2. Тобто, в нас і чисельник, і знаменник збільшили на одиничку. Давайте ми взагалі вирішимо не оцю задачу, а більш загальну, бо насправді вона, ну, якби корисна і зручна для нас. Тобто на n, так? От одне число поділили на інше. Ну і, наприклад, у нас в даному випадку у нас це менше одинички. Тобто у нас m менше, ніж n. Так? M менше, ніж n, от такий дріб. І ми взяли і додали одиничку. М плюс 1 ділить n плюс 1. Хто кого більше? М ділить на n чи m плюс 1 ділить на n плюс 1? Якщо ми просто перевіримо, от перемножимо їх там один на одного, тобто помножимо, вийде от m ділить на n, ми помножили на одне і те саме число n на n плюс 1, порівнюємо з m плюс 1 на те ж саме, n на n плюс 1. Поділити n плюс 1. N скорочується, n плюс 1 скорочується. Що ми маємо? Ми маємо m на n плюс m. Порівнюємо це все з числом mn плюс
Ну, от. Бачите, що ми МН можемо скоротити, і виходить зліва М, справа Н. Ну, ми ж знаємо, що у нас за умовою, у нас чисельник був менше, ніж знаменник, то виходить, що М менше, так? М менше, ніж N, і ми можемо оці всі знаки поміняти на менше. Менше, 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 менше. Тобто, коли ми до дробу, який менше одинички, додаємо, вона збільшується. Ось. Насправді, ми могли не перемножувати, могли просто відняти, наприклад, одиничку з обох частин. То вийшов би зверху M, тобто, могли просто зробити ось так, схитрувати. Мінус 1, і тут вийшов би m мінус n ділить на n, а тут вийде теж m мінус n, але тут вже ділиться на m плюс 1. N, то це від'ємне число, і ділиться воно на число менше, значить, якби воно від того нуля, якби воно від нуля далі, а це ближче. Тому це число більше. Якщо б n було, m було більше, ніж n, то було б навпаки. M мінус n ділить на n, було б, ну, ми могли б просто скоротити, якщо б m було більше, ніж n, вони додатні, ми могли б скоротити, одна n та була б більше, ніж одна n плюс перша. Це якщо m більше, ніж n. Що нам взагалі оця лемка, чим вона нам допоможе? Вона часто зустрічається і конкретно от в наступному. Тут все зрозуміло, тут нема питань, чому це так. Взагалі, мабуть, я більше ніколи це не розповім, бо не знаю, в якій темі це ще можна розповісти. Насправді є такий факт, це я не знаю, це сказати, я мрія двієчника. Якщо у вас А ділить на Б менше, С ділить на Д, ну нехай вони там всі додатні, то я між цими двома дробами можу поставити, от якщо ми знаємо, що це менше, ніж це, то я тут можу поставити А плюс С ділить на Б плюс Д. Якщо ви перемножите там все, ви зрозумієте, що дійсно із того, що це менше цього, випливає, що оцей дріб знаходиться між ними. І в нашому випадку ситуація яка? У нас m ділить на n було менше, ніж одиничка. Ну, ми розглядали таку ситуацію, не? Ми казали, дивимося, що між ними можна вставити. А одиничка – це 1 ділить на 1. Це m плюс 1 ділить на n плюс 1. Ну, от цей факт нам не знадобиться, але я, мабуть, більше ніде його не зможу розповісти, як крім от тут. Бо він більш загальний, ніж оцей факт. Нащо нам оця нерівність? Як воно нам знадобиться. От дивіться, от така задача. Одна друга помножити на 3 четверті, так далі, до 99 сотих. Нас просять довести, що це менше, ніж 1 десята. Як таке розв'язувати? Ну, зрозуміло, що явно рахувати це нереально. Скоротитись тут не все скорочується, тут є якісь прості числа, які зверху, які ні з ким не скоротяться, ті, які більше за 50, нема кому їх скоротити. Ну, тобто, щось треба якось, треба. Я пропоную зробити наступне. От це число у нас, ми його можемо назвати якось там, число там, А. Це в нас А. Я пропоную взяти число b, яке буде більше, ніж a. Яким чином? Я зараз кожний дріб збільшу. Я одну другу поміняю на дві третіх. Ми ж знаємо, що якщо у нас там є якесь там, там m ділить на n, і воно менше одинички, а одна... і в мене дріб збільшиться. Тобто одну другу поміняю на дві третіх. 3 четвертих поміняю на 4 п'ятих. 5 шостих поміняю на 6 сьомих. Ну і так далі. І тут 99 сотих я поміняю на 100 сто перших.
От такий я хитрий. Нащо я це зробив? Що А менше, ніж Б. З цього випливає, що якщо я перемножу, домножу на А обидві частини, в мене вийде, що А квадрат менше, ніж А помножити на Б. Так? Це ж чесно, це ж додатні числа. І тепер давайте подивимось, чому дорівнює А помножити на Б. Я навіть отак скопіюю. Ой, не зрозумів. І Ctrl-C, Ctrl-V. Так, чи вийде мене його розтягнути? О, вийшло. Дивіться, що я зараз зроблю. Я пропоную запхати оці числа між ось цими. Ось так. Тобто, навіщо це робиться? Оце одна друга помножити на дві треті, двійка скоротиться, тут трійка скоротиться, тут четвірка, тут... Ну, тобто, всі вони поскорочуються. Тобто, якщо помножити А на Б, це ж, в принципі, якщо просто заново написати, то це одна друга помножити на дві треті, помножити на три четвертих, помножити на чотири п'ятих, ну і так далі. На 99 сотих, на 100 перших. Оскільки у нас ось так чисельник і знаменник, які йдуть поспіль, скоротиться все, крім першого і останнього числа. І виходить, що А помножити на Б – це одиничка ділить на 101. Що це нам дає? Це нам дає наступне. Раз А квадрат виявилось меншим, ніж одиничка ділить на 101, яке менше, ніж одиничка ділить на 100. Це означає, що не може А бути більше, ніж 1 десята. І ми якби у квадрат піднесли ці два додатні числа, вийшло б, що було б 1 сота менше, ніж А квадрат. Але ж ми знаємо, що А квадрат менше, ніж 1 сота. То виходить, що ми прийшли до того, що А зобов'язано бути менше, ніж 1 сота. Ті, хто вже має, вміють брати корені, розуміють, що якщо А додатнє, у нас додатнє, і А квадрат менше, ніж 1 сота, то якщо взяти, то А менше, ніж 1 десята. Чи зрозуміло доведення? Чи є якісь питання? Є, нема. Зрозуміло, так? Дуже добре. Швидко все розібрав, якось так вийшло. Можливо, я ще розповім вам одну незаплановану задачу. Вона майже в тему, але мені здається, що вам вона сподобається. Я її сюди не поклав умову. Я вам її просто напишу. В нас є число 100, до якого застосовують 99 раз факторіал. 99 раз застосовують факторіал. Ну, тобто 100 факторіал, потім від нього там ще факторіал від того, що сталося і так далі. І є число 99, до якого застосовують 100 разів факторіал. Ось питання таке. Хто з цих двох чисел більше? 100 факторіал, 100, до якого застосовують 99 раз факторіал, чи 99, до якого застосовують 100 разів факторіал. Як думаєте? Ну, це така задача-жарт, насправді тут все майже очевидно, але вона так якось формульована, що може викликати якусь важкість. Ну, з однієї сторони, 100 – це ж більше, ніж 99, і там 100 факторіал – це ж страшне, це ж... Це в 100 разів більше, ніж 99 факторіал, а потім від нього там беруться факторіали, тобто
100 більше, ніж 99, але кількість факторіалів менша. До нього 100 разів застосовується факторіал. Двох чисел. От Ліза думає, що 100 факторіал. О, а от Кирил вважає, що 100 менше, ніж 99 факторіал. Я думаю, що це не викликає ні у кого сумнівів, бо 99 факторіал – це 1 на 2 на 3 і так далі до 99. Це не просто більше, ніж 100, це дуже сильно більше, ніж 100. Але тоді давайте подумаємо. Ну, що далі? Ну, от, Кирило, ви написали, що 100 менше, ніж 99 факторіал. Витягти. Якщо 100 менше, ніж 99 факторіал, що з цього випливає? Хто ж цих двох чисел більше? 99 факторіал до більшого. Правильно. Тобто, да, виходить, що ми тепер до цих двох чисел, 100 і 99 факторіал, застосовуємо 99 тут і 99 тут. Да, і дійсно, ми стартували з числа більшого і робили операцію з факторіал. То тоді зрозуміло, що це більше, ніж це. Добре, мабуть, тоді лекційна частина закінчилась. Ми робимо перерву перед інтерактивною частиною, чи зразу до неї переходимо? Не робимо. Ні. Всі кажуть ні. Ну, добре. А я вам такий малюнок нам. Ви сиділи на нього, дивилися. Ну, добре. Давайте тоді зразу перейдемо до задач. Ну, давайте. Що більше? 2 в степені 300 або 3 в степені 200? Яке з цих двох чисел більше? Даніл, здається, що 2 в степені 300. Ну, як вам сказати, Даніл, коли щось здається, це не математика, це щось інше. Треба якесь доведення, тобто якась аргументація, бо інакше це просто ваша думка. Вона може бути 2 в 3 менше 3 в 2. А, 2 в степені 3, ви маєте на увазі. 2 в степені 3 менше, ніж 3 в степені 2. І що? Тобто 8. Ну, це правда. Це в нас 8. Зараз напишу. Це в нас 8. Це менше, ніж 9, що дорівнює 3 впустити. О, вже записується. Добре, тобто в нас 2 в степені 200, 2 в степені 300 менше, ніж 3 в степені 200. Це зрозуміло. А що робити, коли не так все очевидно, і тут нема спільного дільника 100 у степенях? От 5 в степені 44 і 4 в степені 53. От хто кого більше? Тут з одної сторони 5 більше, ніж 4, але тут степінь менше, ніж отут. Як зрозуміти, хто кого? Як бути? Чи є якісь ідеї? Можете писати ідеї.
якщо навіть розв'язку нема, якісь думки, що вам хочеться зробити з цією невизначеною нерівністю, хто кого більше. Немає ідей. Там напрошуються, там 2 в степені 3, 3 в степені 2, воно якби тут, якби сама форма оцих чисел, вона якби форма запису цих чисел кричить, мов, 2 в третій менше, ніж 3 в квадраті. Ну от Євген вважає, що більше, але він... В степенів. Не зрозуміло. Ну, а, це ви просто думаєте, хто кого більше. Я мав на увазі ідеї не хто кого більше, а що робити з цими двома числами. Якось їх може щось з ними якось поміняти, знайти якесь проміжкове значення чого-небудь. Оце 4 в 53. Вам не хочеться щось з ним зробити? Два в 50. Ой-ой-ой. То не 2 в 54. 4 в степені 53 і 2 в 54 – це різні речі. От 2 в 106 – це правда. 2 в степені 106. Тобто, чому це так? Бо 4 в степені 53 – це 2 в квадраті в степені 53. Тобто, ми 53 рази беремо по 2 двійки. Тобто це 2 рази по 53, 106. Тобто ми можемо замість 4 в 53 написати 2 в степені 106. Ну, це нам трошки полегшує задачу, так? 106, 44. Можна трошки спростити те, що тут написано? Чи ні? Тобто це зараз просто якесь опрацювання умови. Тобто перебираємо все, що все спрощуємо, все зводимо до якогось найпростішої ситуації. А далі, далі вже можна шукати ідею. От 5 в степені 44, 2 в степені 106. От правильно пише Кирило. А давайте порівнювати не 2 в степені 44, а 2 в 20, 5 в степені 22 з 2 в степені 53. Чому? Це просто, якщо ми в квадрат піднесемо, це буде в 106, а це буде в 44. То нащо нам ці квадрати? Краще будемо порівнювати оці дві величини. Угу. А от вже з цього моменту, коли ви звели все до цього, вже тут вже нічого не спростиш. Тут степень максимум, то два простих числа, їх вже не якось не зменшиш. Степені не скорочуються ніяк. Давайте думати, посередника шукати між цими числами. От тут 2 в кубі було менше, ніж 3 в квадраті. Це в першому пункті, так? От тут. Може, можна якось схитрувати і тут, знайти якісь степені, двійки, п'ятірки, які поруч знаходяться і не сильно відрізняються. Ну, там 8 менше, ніж 9. Чи можна щось таке знайти близьке один до одного, у степені в п'ятірки і у степені в двійки. Чи можна щось знайти в них, які степені близькі один до одного? Чи є такі? Рекомендую знати всі степені двійки аж до десятої. Це дуже зручно. В математиці, а в програмуванні, мабуть, ще важливіше. Бо це числа, які дуже часто зустрічаються. Можемо навіть їх
53 – це 22 на 2 мінус 1. Ну, це так. Але ви хочете довести, що 5,22 більше? Ну, це не 22 на 2 мінус 1. Це ви помиляєтесь. 22 на 2 – то 44 мінус 1. Так, 27 на 2. Що таке 27 на 2? Не зрозуміло. Давайте подивимось на 5 в другій, 2 в п'ятій. 5 в другій – це 25, а 2 в п'ятій – це 32. Ну, воно менше, але не можу сказати, що вони прям такі близькі. Там, якщо до степеня підносити, там так вони розлітатися будуть дуже швидко. Ну, давайте перевіримо. Я думаю, що це не вийде. Це дуже груба оцінка. 5 в квадраті менше, ніж 2 в п'ятій. І тут треба в 11 степінь. І тут в 11. Ну, це буде 2 в 55. Майже те, що нам треба, але не те. Тобто, ну, вона виходить не така ж, вона і груба, ця оцінка, але все ж таки. О, хтось написав 5 в третій менше, ніж 2 в сьомій. Дійсно, давайте подивимось. 5 в степені 3 – це в нас 125. А це дуже близько до 128, яке є 2 в 7 степені. І що з цим робити тепер? От ми дізналися, що 5 в 3 менше, ніж 2 в 7. Що з цим робити? Як тепер скористатись такою близькістю двох степенів? Є ідеї? 22 на 3 не ділиться, 53 на 7 не ділиться, але чи спиниться нас? Маю надію, що не спинить. Що з цим робити? П'ять в степені 21, от нам пише Антон. Це ви піднесли до сьомого степеню, так? Тобто 5 в третій степені 7. Менше, ніж 2 в степені 7 в степені 7. Оце буде 2 в 49, а це буде 5 в 21, так? І що тепер? Ну, в принципі, далі вже майже все очевидно. Оце 5 в 22, тобто його ж можна розбити на 5 в степені. Ну, да, он 2 в четвертій більше, ніж 5. Тобто, розбиваємо 5 в 22, це 5 на 5 в 21. Це менше, ніж 5 помножити на 2 в степені 49. Ну, це ми знаємо, бо 2 в 49 більше, ніж 5 в 21. А це менше, ніж 16 помножити на 2 в 49, а це дорівнює 2 в 53. Воно не просто більше, воно сильно більше. Все. Якщо розв'язок зрозумілий, то йдемо далі. Нема питань. Ми помітили, що 5 в 3, 2 в 7, вони близько, 2 в 7 більше. Потім цим скористувалось, піднесло до 7 степені. Тут 2,49, тут 5,21. Тут оце число помножити на 5, це буде те, що нам треба. А тут аж на 16 треба домножити оцю величину, щоб отримати це число. Ну і от ми цим скористувалися.
Ну, якщо ніхто не пише запитання, я буду вважати, що все зрозуміло. Мабуть, це буде задача більш проста. Треба порівняти, що більше. Сума чисел. Одиничка ділить на 101, плюс одиничка ділить на 102. І так далі. От така сума чисел. До одиничка ділить на 199, плюс одиничка ділить на 200. Що більше? От така сума, чи число 1/2. Хто кого більше? Хто ж кого? Є якісь ідеї, що між ними можна запхати, між цими двома числами? Так, воно не очевидно, хто кого більше. А може є якийсь посередник між ними, для якого легко можна сказати, хто кого більше? Чи, можливо, не посередник, а якесь представлення когось цих чисел, таке, що для нього зрозуміло. 100 ділить на 200. Це ви пропонуєте поміняти, мабуть, 1/2, так? 100 ділить, ага. Ну, дивіться, нам пропонують 1/2 поміняти на 100 ділить на 200. Так, от те ж саме Роман каже. А давайте поміняємо всі, мабуть, навіть краще так зробити, це дорівнює цьому. Давайте поміняємо всі числа в цій сумі на 1/200. Ми ж знаємо, що 1/200 тут саме маленьке число. Тобто, коли ми поміняємо кожне число на 1 ділить на 200, ми отримаємо щось менше. А цих чисел тут 100. Тобто це більше, ніж 100 разів по 200, а це 1/2. Що й треба було довести. До речі, цей факт використовується у більш дорослій задачі, коли просять довести, що от така величина, що нескінченний ряд сходиться до, ну, цей гармонічний ряд, так він називається, сходиться до нескінченності. Використовується оця ідея. Але нам зараз це не важливо, я просто про це сказав, можливо, колись згадаєте. Якщо все зрозуміло, то я йду далі. Нема питань. Питань нема. Добре. Тоді давайте далі. О. Ну, давайте. Задача насправді розв'язується дуже просто, але може викликати якісь труднощі з доведенням. Зараз подивимось, як ви, чи швидко ви знайдете неї розв'язок. 2 в степені 100 плюс 3 в степені 100. Треба довести, що це менше, ніж 4 в степені 100. От нам одразу Антон пропонує зробити так. Ну, давайте. Антон думає, що нам буде легше, якщо ми розпишемо 4 в сотій. От таким способом. Ну, давайте. Що з цим робити тепер? Ось Кирил теж вважає, що нам це допоможе. Що робити? Можливо, тут багато розв'язків. Я зараз подумав, що тут багато що можна придумати. Але я все одно один з них покажу, якщо ви його не знайдете. Він буде таким показовим. Так. Що з цим робити тепер?
2 в степені 100 помножити на 2 в степені 100 більше. Ну це вам так, от Кирил пише, що якщо 2 в степені 100 помножити на 2 в степені 100, мабуть, він вважає, що це очевидно більше, ніж сума ось таких двох чисел. Але в мене є друг Олексій, і він мені казав, що нерівність очевидна в іншу сторону. О, це нам пропонує Антон поділити все на 2 в степені 100. Давайте поділимо. Якщо оце все поділити на 2 в степені 100, ну давайте я прямо зараз отак і поділю. 2 в степені 100, 2 в степені 100, 2 в степені 100. Мабуть, Антон хоче сказати, що оце стане одиничкою. Це буде... Да, Олексій вважає інакше. Павло знає. Просто Кирил вважає, що там така нерівність. А Олексій вважає інакше. Так. Ось Антон, мабуть, хоче сказати, що нам тепер буде... Це 2 в степені 100 буде. Що тепер все стане просто, так? Чому ви так вирішили, Антон? Що буде простіше? Ага, ви пропонуєте ще й написати, що це не просто 3 в степені 100 поділити на 2 в степені 100. Що це 3 других в степені 100. Ну, давайте напишемо. 3 других в степені 100. Ну, от мені казав мій друг Олексій, що якщо... Я розумію, що 3 других в степені 100 менше, ніж 2 в степені 100. Але мені казав мій друг Олексій, що якщо додати одиничку... Її просто підриває до гори. Вона настільки стає великою, що вона стає більше, ніж 2 в степені 100. Вон та одиничка все вирішує. Що скажете, Антон? Ваша думка проти думки мого друга Олексія. Ну, тобто, зрозуміло, що 3 другі в степені 100 менше, ніж 2 в степені 100, але, можливо, ця одиничка все, з неї все буде погано. Воно все і за неї нічого не вийде. І ось це число буде більше. Ось так. Ага, от Кирило теж пише, і, мабуть, теж вважає, що це очевидно, але моєму другу Олексію очевидно інше, що оце більше, ніж ось це. Що робити? Хто кого? 2 в соті, чи 1 плюс 3 других в степені 100? Кого більше. Треба поміняти степені. А що ви маєте на увазі поміняти степені? Можливо, і треба, але я не розумію, що ви маєте на увазі. Тобто, насправді, ви, мабуть, із цього місця вже легко можете довести. Ви ж розумієте, що 2 в степені 100 росте швидше, ніж 3 других в степені 100. Так, от як це тільки більш формально, строго от записати, щоб це не було як якесь відчуття, щоб це було якісь формулки, що це більше цього, а це більше цього. Так, 1 друга, 1,5 в степені 100 менше, ніж 1,6 в степені 100. От Кирил вважає, що 1 плюс 1,5 в степені 100 менше, ніж 1,6 в степені 100. Але мені мій друг Олексій казав, що це неправда, і все навпаки. Він вважає, що це все ось так. 4 другі більше, ніж 3 другі. Так я ж не проти. 2 більше, ніж 3 других. Якщо б тої одинички не було, то це більше, ніж це, я згоден. Але в ця одиничка все поплюжить. Вона величезна.
Так, 1 плюс. О, мені це вже більше подобається. Кирил пише, якщо ми візьмемо другу степінь, то 1 плюс 1,5 в квадраті, а це 2,25, так? Це менше, ніж 2 в квадраті, що є четвіркою, так? Ну, добре, це правда. Що з цим робити? Для другої степені це правда. Ну як ми? Ми ж соту степінь не порахуємо явно. Другу ще ладно. А два в соті, це ж ого. Це ж страшне, скільки цифр. Як таке рахувати? Калькулятор таке не порахує. Що робити? Ідея дуже хороша, але треба її добити до кінця. Тобто ви розумієте, що ось виконується ось таке, що тоді? Що буде зі сторони до степені 50, то нічого не змінилося. Обидві степені 50. Ага, ось мені більше подобається, що Катерина пише. Буде трішечки легше це пояснювати, не ти ж. Те, що пише Кирил, давайте помножимо на 2 в степені 98 обидві частини. Тоді що тут буде? Тут буде 2 в степені 98 плюс 1,5 в квадраті помножити на 2 в степені 98, а тут буде 2 в степені 100. Це вже те, що нам треба. Так, ось оце. Так само дорівнює цьому. Я так розумію, що ви хочете сказати, що оце більше, ніж одиничка. Оце більше, ніж одиничка. А оце більше, ніж 1,5 в степені 100. Я з вами погоджусь, бо 2 в 98 більше, ніж 1,5 в 98. А тепер дивіться, ну, все правильно, але ви могли собі трошки полегшити життя, якщо в самому початку поділили б не на 2 в степені 100, а зразу на 4 в степені 100. Давайте все поділимо на 4 в степені 100. Що тоді вийде? Тут буде 2 четвертих в степені 100 плюс 3 четвертих в степені 100. А справа одиничка. Чим це краще? Це у нас 1/2. 1/2. Чим це краще? Тепер дивіться, подивіться, що ви робили до цього. Ви казали, візьмемо другу степень. 1/2 в квадраті плюс 3/4 в квадраті. Це в нас що? Це 1/4 плюс 9/16. 1/4 це в нас 4/16. Так? 4/16. І це буде 13/16. Це менше, ніж одиничка. А якщо другий степень цих чисел, які менше одиниці, то якщо ви після цього їх ще будете домножувати на числа, які менше одиниці, на 3 четвертих, на 3 четвертих, на 3 четвертих і так далі, тут на 1/2, на 1/2, то ви тільки зменшите це все. І те, що вийде, буде точно менше, ніж... Ну, тобто, давайте краще отак напишемо. Ось це більше, ніж 1/2 в степені 100 плюс 3/4 в степені 100. Що й треба було довести? Оце було менше, ніж це, а це менше, ніж одиничка. Якщо все зрозуміло, то я переходжу на наступну задачу, так? Переходжу. Нема питань, да? Добре. Що більше? 7 в степені 92 чи 8 в степені 91? Хто кого більше?
Вісім. Ну, якби тут відповідь не так важливо, чому ви вважаєте так? Ви ж пам'ятаєте, що мій друг Олексій вважає інакше. Поки нема доведення, нема аргументації, то це просто ваша думка. Це не є розв'язком, не є твердженням. Що робити? Пропонують. Ага. Тобто є люди, які пропонують розбити 7 в степені 92 на 7 в степені 91 на 7 і порівняти з 8 в 91-му. Ага, і кажуть 49 більше, ніж 8, а тому 7. Ой-ой-ой, ні, Олексій, щось ви неправильно у степінь піднесли. От Антон пише, що 7 в степені n плюс 1 більше, ніж 8 в степені n. Ну, це неправда. Це не так. 2 в степені на 4. Кирил пише, що ой-ой-ой, 2 в кубі це 8, не 2 в четвертій. А, 7 в степені n плюс 1. Ну, Антон вважає, що 7 в степені n плюс 1 більше, ніж 8 в степені n. Ну, це неправда. Ось хтось пропонує розділити на... Тетяна пропонує на 8 в степені 91. Добре, розділимо. Я так розумію, що ви хочете 7 в степені 91 розділити. Ось так зробити, так. І порівняти з одиничкою. Як це зробити? Хтось пропонує 7 в 90, 8 в 90, потім взяти 7 в 9 і до 10 так само 7 в 9. Порівняти 7 в 9 і 8 в 9. А ви хочете сказати, що 7 в 9 більше, ніж 8 в 9? Ну, якщо б це була правда, то все було б добре. А як це довести? Справа в тому, що тут можна вирішувати по-різному цю задачу. Я, мабуть, думав, що ви будете робити все рівняння піднести до ступеню 1,91. Ну і що ви потім будете робити зі степенем 92, 91, 91? Угу. Ну, от я поки що єдину ідею, я побачив дві ідеї, які ви пишете. Одна ідея ось така, порівняти ось такі дві штуки. Це, наприклад, перша ідея. Хтось пропонує порівнювати 7 в 9 з 8 в 9. Ну, тобто взяти малі степені, подивитись, чи буде це виходити, чи ні. Добре, це як другий спосіб. Я, мабуть, думав, що ви будете робити щось таке, що ви будете там, 2 в степені, там, поміняти там двійку на якусь степінь, потім оцінювати якісь близькі степені, двійки, сімки. Але давайте подивимось на оці два варіанти, що ви запропонували. Денис вважає, що 7 корінь 91 степені 7 менше, ніж 8 сьомих. Ви можете це довести. Незрозуміло, як ви це доведете. Так, давайте спочатку те, чого я не очікував. Справа в тому, що я думав, чи розповісти, можливо, вам нерівність Бернулі, яка виглядає наступним чином. Одиничка плюс x в степені n більше дорівнює, ніж одиничка плюс nx. Це вірно для x більше, ніж мінус одиничка.
це доводиться індукцією, або якщо взяти, наприклад, x додатній, то от така нерівність взагалі доводиться дуже просто, якщо ви розкладете це за біномом Ньютона. Тобто, якщо це записати біном Ньютона, то це буде 1 плюс nx плюс n на n мінус 1. Ну, тобто, там от ці от коефіцієнти. Це з n по 2 x квадрат, плюс це з n по 3 x куб, ну і так далі. І оця штука, яка дорівнює цьому розкладу, це n, це в нас це з n по 1, а тут це з n по 0. Це одиничка. І тоді оцей шматок, він більше, ніж одиничка плюс nx. Весь цей вираз більше дорівнює, ніж одиничка плюс nx. Бо для додатнього випадку x, оце все додатнє. І насправді, от такою нерівністю можна вирішувати от такі задачі, як от тільки що ви, от як от тут ви захотіли зробити. Тобто, тільки я б зробив трошки інакше, ну, щоб додатнім, щоб користуватися нерівністю, беруть з додатнім x, я б переніс би в іншу сторону. Тобто, я б порівнював би сімку і 8 сьомих в степені 91. Тобто не оце поділив на 8 в 91, а навпаки, все поділив на 7 в степені 91. І тоді це було б одиничка плюс 1 сьома в степені 91, а за нерівністю Бернулі ця штука більше буде рівня, ніж 1 плюс 91 ділить на 7. А це точно більше, ніж 7. Я думаю, це зрозуміло. Це я такої розв'язку не хотів, але раз ви так написали, це всі поділить на 8, почали так гратися, то я вам все ж таки не пишу, що так, таке буває. Але я хотів, ну, давайте так, давайте от то, що запропонували, давайте порівнювати там степені, там, просто більш малі степені, там 7 в 9, 8 в 9. Зараз, що ви тут пишете? 8 в 3 більше, ніж 7 в 3. Отже, 8 в 9 більше, ніж 7 в 9. Ну, з цим не посперечаєшся. Так і що, і все, що ви дуже дивно написали. Денис, ви взяли і сказали 7 в 9 більше, ніж 8, менше, ніж 8 в 9. Підносимо до 10 степені, і що? Тут же ще на 7 домножується. Тут на 8. Тобто тут на 49, тут на 8. Це нічого не дасть. Давайте до цієї ідеї, де от пропонували, от Тетяна пропонувала порівнювати малі степені. А як ви їх порівнювати будете? Ну, калькулятором? А якщо ви на Олімпіаді? Чи якщо там така степень, що, може, там дуже велика степень необхідна, щоб їх порівняти? Давайте я вам ось що запропоную, щоб це було дуже красиво, щоб цю ідею можна було довести до кінця. Давайте от я знову ж таки її так трошки перепишу. Тобто ми порівнюємо, ну знову, от поділимо на 7 в степені 91, так? Хто більше? Ось таке чи ось таке. І ми хочемо показати, що 8 ділить на 7 там, в якійсь малій степені, там, в 9 якійсь, наприклад, да? Що воно ну, якось порівняти, наскільки вони відрізняються. Так? Давайте згадаємо он ту лему, яку я вам запропонував в самому початку, що x ділить на y, якщо додати одиничку, то у випадку, коли x ділить на y було більше одинички, воно зменшується. А якщо воно було більше одинички, менше одинички, то воно збільшується. Ну, в даному випадку, ну, чи ось як там було, ну, давайте 8 сьомих залишимо. Якщо я додам по одиничці, то вийде, що оце більше, ніж 9 восьмих, так, плюс 1, плюс 1. А ось це більше, ніж 10 дев'ятих. Ну і так далі. До якогось там 14 тринадцятих. От
Я навіть не знаю, як до цього додуматись. Якщо ви б не бачили ту задачу у лекційній частині, де ми гралися, це одна друга, три четвертих, і ми всюди додавали плюс одиничку, а потім все перемножувалося, все скорочувалося. Як до цього додуматись, я не знаю. Але коли ви вже цю ідею вже бачили, от подумайте. В 8, 7, 9, 8, 10, 9. От кожна з цих дробів, вони всі більше буде рівнювати, вони всі менше буде рівнювати, ніж 8, 7. Так. Як ви думаєте, до чого це все? Як цим всім скористатися? Всі ці числа менше або дорівнює, ніж 8 сьомих. Як цим скористатись? Це я просто до того, щоб не калькулятором все робити, а якимись хитрими прийомами. Що буде, якщо їх всі перемножити? Всі ці числа. Що буде? Якщо всі ці числа перемножити, чому це буде дорівнювати? Дійсно, два. Дивіться, вісімки скорочуються, дев'ятки скорочуються, все скорочується, не скорочується тільки 14 і 7. Я думаю, зрозуміло, чому крокували до числа 14. До тих пір, поки перше і останнє число не скоротяться. Ну, щоб там щось було приємне. От двійка, так? Але оскільки всі вони були менше або рівні, ніж 8 сьомих, а скільки їх тут всього було? Їх було від 8 до 14, це 7 чисел, так? 8 сьомих в степені 7. Це більше або рівні, ніж 2. Ну, тобто 8 сьомих в степені 7 більше буде рівня, ніж добуток цих семи чисел, кожна з яких менше буде рівня, ніж 8 сьомих. А отже, ми отримали дуже приємну річ. 8 сьомих більше рівня, ніж 2. Тобто ось це, ну, тобто якщо розбивати на 8 сьомих в степені 7, скільки раз та 7 в 91 заліза, вона там буде, ну, насправді, мені багато і не треба, навіть якщо 10 разів візьму і залишу 8 сьомих в степені там, 21. Ой, а, так воно ділиться, ну, взагалі класно, 13. То це буде щось, що більше вирівнює, ніж 2 в степені 13. Ну, тобто, виходить, 8 сьомих в степені 91 більше, ніж 2 в 13 степені. То зрозуміло, що воно більше, ніж 7. Ну, це якби, якщо ви хитрі, вмієте такими хитрими способами користуватись, то тут задача от має от такий от... Ну, ви б могли б тут поставити не 92, я думаю, що це 2 в 13, це багато. 7 в 3, це 243. Я думаю, що навіть ще раз на 7 можна було помножити. Все одно це менше, ніж 2 в 13. Да. Ну, тобто тут можна ще було накидати, що 95 точно можна було написати. Ось. Але якби я не хотів саме такого розв'язку, я думав вам залишити можливість постійно щось зменшувати. Тобто, що я мав на увазі? Є дуже грубі способи, як можна це все порівнювати. Наприклад, можна було б те 8 сьомих в степені, що там, 91, да? Я, наприклад, можу одну 8 в сьомі відколупати і, наприклад, все піднести до квадрату. І це буде, оця штука, це буде 64 49 в степені 45. На 8 сьомих. І потім дуже грубо це все зменшувати. Наприклад, взяти і 49 поміняти на 50. Тобто сказати, це більше, ніж 64 ділити на 50
степені 45 на 8 сьомих. І скорочувати на двійку. Було б 32 ділити на 25 в степені 45. Можна там ще раз, наприклад, плюс одиничку додати, що тут 26 там стане там 16 тринадцятих, і можна знов там до квадрату піднести. І так потрошки це все зменшувати, прийти до якогось висновку. Бо тут дуже великий відстань між цими числами, в принципі, це не дуже гарні нерівності в тому плані, що вони жорстокі. Тут, якогось чистого методу немає, як це зробити. Це можна, мабуть, ця задача, такі задачі придумати протиску, як зазвичай. Добре. Якщо все зрозуміло, я перейду до останньої задачі. Чи є питання? Вона буде останньою. Все? Питань нема? Добре. Остання задача. Скільки цифр має число 2 в степені 100? 2 в степені 100. Здається, що щось таке незвичайне. Ну, от які ідеї? Як взагалі можна сказати про кількість цифр числа 2 в степені 100? 2 в степені 100 – це ж дуже багато. Це ж дуже велике число. Як можна дізнатися його кількість цифр? Не рахувати ж його? Але якщо задатись питанням, що таке кількість цифр? От, наприклад, вам би сказали, що тут кількість цифр k. От як це за допомогою нерівності показати, що у цього числа k цифр? Це зробити. Тут вже написали наступне. Дивіться, кажуть, те, що я пропонував, бажано знати на пам'ять всі степені двійки аж до десятої. 2 в степені 10 – це 1024. І от нам Роман пише, що це щось таке, а це більше, ніж 1000 в степені 10, тобто це буде 10 в степені. Тобто тільки не 300, щось у вас забагато. 10 в степені 300 – це взагалі. В степені 30, так. Але це ще не розв'язок. Тобто все, що ви можете сказати, що кількість цифр не менша, ніж 31. Тобто 10 в степені 30 – це одиничка і ще 30 нулів, так? 30 нулів. І це менше, ніж 2 в степені 100. От якщо б ми ще знали, що це число має не більше, ніж 31 цифру, тобто менше, ніж 32, що нам для цього треба довести? Що 2 в степені 100 менше, має цифр менше, ніж 32. Як це на мові нерівності сказати? 2 в сотій має менше, ніж 32 цифри. Це як показати? Оце означає, що у нього. Да, правильно, треба довести, що це менше, ніж 2 в степені 31. Тобто ми знаємо, що воно більше, ніж 10 в степені 30. Якщо б ми ще показали, що воно менше, ніж 10 в степені 31, то все було б добре. Це ми вже знаємо. Давайте подумаємо, як довести, що 10 в степені 31 більше, ніж 2 в степені 100. Як це довести? Чи є ідея? Якісь? В одну сторону довели, що більше, ніж 10 в 30. Як показати, що менше, ніж 10 в 31?
2 в степені 100. Як бути? Немає ідей. От дивіться, оце от ваше число, за допомогою якого ви показали, що ви більше, ніж 10 в 30. Тут же ж все не просто так. Можна було б сказати, що, я не знаю, там не 2 в, так написати, написати, наприклад, 2 в 5, і це ж 32, да? Тобто написати не 2 в соті, це 32 в степені 20, наприклад, да? 2 в соті, і це 32 в степені 20. А потім сказати, 32 більше, ніж 10. Значить, це більше, ніж 10 в 20. Ну, і тут 21 цифра, так? Якось не хочеться так робити, правда? Ну, можна, але це точно далеко від тої кількості цифр, яка в нас є насправді. Там не 21 цифра, бо ми знаємо, що воно як мінімум 31. 1024 – це гарне число. Воно не просто більше, ніж 1000, воно дуже близько до 1000. Можливо, цим якось можна було б скористатися? Мабуть, всі стомились. Ну, насправді, так само треба працювати. 2 в степені 100 – це 2 в 10 в степені 10. Тобто, нам в іншу сторону теж допоможе це представлення. Тобто, порівняти 10 в 31 степені, довести, що воно більше, ніж 1024 в степені 10. Давайте поділимо все на... Ну, 10 в 31, це ж в нас 10 помножити на 10 на 1000 в степені 10, так? Якщо обидві частини поділити на це 1000 в степені 10, то нам треба довести, що 10 більше, ніж 1024 ділити на 1000 в степені 10. Ну і це що в нас? Ну, от, маємо ось таке. Так? От таке треба довести. А далі вже все знайоме. Ну, по-перше, воно скорочується тут. На скільки там? На скільки воно скорочується? На 24. Ні, на 24 не скорочується. Ну, наприклад, якщо ми поставимо на 1024, а 1025, то це точно скоротиться. Це ж більше, ніж 1024. Але дуже приємно скорочується. Це на 25 ділиться. То знизу буде скільки? 40? Знизу буде 40, а зверху буде 41. Якщо поділити на 25. Тобто, якщо ми доведемо, що 10 більше, ніж 41 ділить на 40 в степені 10, то задачу ми розв'яжемо, бо це буде більше, ніж 10 в степені 24 ділити на 1000 в степені 10. А це буде 2 в степені 100 поділити на 10 в степені, 10 в степені 30. А це ми вже знаємо, що більше одинички. Тобто нам залишилось показати тільки ось це, і буде нам повний розв'язок задачі. Ну, можна потрошки її мучити, тобто робити, як я от вам пропонував, там в квадрат, там щось додати в одиничку, скоротити, а можна скористатися тим нехорошим способом, який ми використовували раніше. Ну, як нехорошим? Він такий неочевидний просто. Ми можемо 41 в 10 сказати, що це більше або дорівня, ніж... ну от 41 ділить на 40 ми залишимо, а потім візьмемо 42 ділить на 41. Це ж
ну, якби на одиничку більше чисельники знаменник, значить, це весь цей дріб буде менше, ніж ось цей. Ну і так потрошки множимо. Скільки там? 10 разів можна? Ще, ну, я маю надію, що воно вийде, що це не дуже груба оцінка. Наприкінці, скільки? 10 разів, значить, до 50, так? 50. Так, мені це не подобається. Тоді мені, а, я неправильно робив, мені ж треба оцінку зверху. Тоді мені треба не додавати одиничку, а віднімати одиничку. Тобто мені треба ж в іншу сторону. Треба ось так. Це 49 ділить на 39, умножити на 39 ділить на 38 і так далі до такого, до 32, ну, ділить на 31. Ну, правильно я написав, дайте подумаю. Так, да, це правда. Ну, це все скорочується. Так, і що? 41 ділить на 31. А, ну це точно менше, ніж 10. Це точно менше, ніж 10. Що й треба було довести. Все. Чи є питання? Чи вже можна до домашнього завдання переходити? Чи є питання? Нема? Немає.